З нагоди Різдвяних свят та Нового року я маю честь та приємність привітати від імені Світового Конгресу Українців, ієрархію та все духовенство українських церков, президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради та Збройні Сили України, Раду директорів та всіх працівників Світового Конгресу Українців та наших жертводавців, голів та членство організації, які входять в мережу Світового Конгресу Українців, яка тепер нараховує 53 країни світу, дорогу українську молодь та всіх українців в Україні та в українській діаспорі. 2017 рік був особливим для Світового Конгресу Українців, оскільки ми відзначали 50-ліття нашої діяльності. Тому ще раз сердечно дякую всім тим, які спричинилися до успіхів нашої найвищої надбудови впродовж півстоліття, а також всім нашим жертводавцям, а зокрема українським кредитовим спілкам. Дякую також всім тим, які сильно попрацювали, щоб ми могли гідно відзначити наш золотий ювілей. Впродовж цього року я маю нагоду відвідати українські громади в понад 25 країнах світу та зустрічатися з дуже цікавими, відданими, працьовитими і жертовними українцями, яких я закликаю далі співпрацювати з Світовим Конгресом Українців та допомагати Україні захистити свої кордони та процвітати як реформована демократична європейська держава. Цей різдвяний час згадаємо в наших молитвах всіх відважних захисників України, всіх поранених українських воїнів та всіх, які загинули за українську державу. Згадаємо також в наших молитвах всіх українських політв'язнів, всіх заручників на сході України та всіх українців, чиї права тепер грубо порушують. Звернімося до Всевишнього Бога, щоб Господь Бог знову змилосердився над українським народом та допоміг нам захистити свої кордони та жити в мирі і стабільності. На кінець бажаю вам всім міцного здоров'я, дальших успіхів у вашій праці, радості в родинному житті, сповнення всіх ваших мрій та Божого благословення в цей різдвяний час та впродовж цілого року. Христос рождається, славімо Його!